Декілька століть поспіль історично єдиний український народ був розділений та був лише пішаком на політичній арені тогочасної Європи. Та все змінилось після Першої світової війни. Черговий розподіл геополітичної карти Старого світу посприяв утворенню нової держави. А 22 січня 1918 року Центральна Рада четвертим універсалом проголосила утворення вільної самостійної держави – Української Народної Республіки. А рік потому, 22 січня, відбулось об'єднання УНР та Західноукраїнської Народної Республіки. Віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Надніпрянська Україна. Здійснилися віковічні мрії, для яких жили і за які вмирали найкращі сини України. Віднині є тільки одна – незалежна Українська Народна Республіка. Віднині український народ, увільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної, незалежної української держави на добро і щастя українського народу. Століття потому у знову незалежній державі відзначають цю важливу подію як День Соборності та Єдності. І на річці Збруч, котра колись розділяла дві країни, жителі Хмельницької та Тернопільської областей символічно відзначили об'єднання двох держав. Та цьогоріч День Соборності оповитий сумом та печалю, адже українській державності, як і століття тому, загрожує поневолення. І найкращі сини України гинуть на Східному фронті, аби раз і назавжди відвоювати право бути незалежною європейською країною. Тож під час символічного об'єднання на кордоні Хмельницької та Тернопільської областей вшанували полеглих хвилиною мовчання. У День Соборності України неодноразово згадували про ситуацію на Донбасі як приклад боротьби за незалежність та самостійність. Україна – це є велика держава. Українці – це є велика європейська нація. Нація, яка завжди прагнула до соборності і державності. Нація, яка виборювала крок за кроком цю соборність. І сьогодні ми, сучасні українці, повинні про це пам'ятати. Ми повинні припинити плачі, ми повинні припинити волання до якихось перемир. Ми маємо усвідомлювати, що мир на нашій землі наступить тільки тоді, коли буде перемога над ворогом. Україна єдина. З такими гаслами цього року відзначили День Соборності. І не дарма, адже в єдності сила. Саме основне, щоб все суспільство, і політики, і церковні діячі зрозуміли, що українці мають бути єдиними у вірі, у думках, у вчинках. І тоді ми будемо мати спокій, ми будемо мати можливість працювати, ми будемо мати можливість розвивати і будувати дійсно сильну державу. Пам'ятати про єдність повинні усі, впевнений народний депутат Сергій Лабазюк. Від самого рядового громадянина до перших осіб країни чітко повинні для себе затямити, що Україна – це єдина, соборна, потужна держава, яка має право, має можливості і однозначно заявить всьому світу про себе, і з того дня ми почнемо жити краще. Дарина Денисенко, Віктор Кривий із Волочиського району для Подільської панорами.